До Житомирського базового військового госпіталя приїздив Олег Ляшко, лідер Радикальної партії України, подякував нашим силовикам, які отримали поранення, та їхнім лікарям за службу. Все там заклади бачить, ти мені заради шахмати. Теж молодець, я теж у школі був завжди. Дивіться, вітаю вас із Різдвом. І кожен з нас пам'ятає, що це Різдво, маємо можливість відзначати, тому що є наша армія, є наші захисники. Коли піднімають бокали на новорічне, різдвяні свята, всі бажають там здоров'я, миру, добробуту. Без української армії не буде миру. Без української армії не буде добробуту. А українська армія – це не ефемерне щось загальне, а це кожен з вас. Ми зараз ініціюємо перегляд бюджету, щоб більшу зарплату платили. Щоб не було такого, що НАБУ снайпер по 80 тисяч гривень у місяць отримує, а снайпер на фоні по 15 тисяч. Ми з вами подружуємо. В Житомирському госпіталі щороку більше 7 тисяч хворих, поранених і військовослужбовців отримують допомогу. Надзвичайно важливо, щоб в Україні кожен був захищений. Тому соціальний пакет для сімей військовослужбовців, коли їхні чоловіки, героїчні жінки, а ми бачимо десятки тисяч жінок в українському війську служать. От коли вони служать, захищають країну, вони повинні бути впевнені, що держава подбає про їхніх дітей, про їхню сім'ю, що вони живими повернуться додому і отримуватимуть за свою важливу службу достойну заробітну плату. Дівчатка, добрий день. Добрий день. Із святом вас, із Різдвом. Не вставайте. Подовжуйте, дівчатка. Зміна політики, підтримка людей праці, підтримка захисників і перегляд бюджету, щоб гроші йшли не на дармоїдів і трудних, а на тих, хто лікує, тих, хто навчає, тих, хто захищає. Виготовлений вже проєкт на будівництво нового корпусу лікувального і найсучаснішого. Я переговорю так само з міністром оборони, щоб були кошти передбачені на будівництво цього комплексу, загальна вартість понад 400 мільйонів гривень. Олександру Михайловичу хочу вручити подяку ще раз із премії. Олександр Михайлович, ви молодці. Організація роботи колективу і... Це найменше, що я можу для вас зробити, вручити по квітці у Різдво. Так, там зараз перевести. Дякую. Надя, це вам теж.